така тема, яка дотичить нашого сучасного, минулого і будущого. І ця тема повинна повторатися, бо всі ми живемо в Чорнобилі і кінця йому нема. Чорнобиль за нашою спиною і Чорнобиль перед нами, тільки називатися він може по-другому – Островец. Я про це скажу у своєму виступі. Тому я повторю некоторі речі, які усім відомі. Тут не ставиться задача казати тільки нові факти. Тут ставиться задача нагадати об тим, що було, що здарилося, як є, і як нам рятуватися від цієї біди нам і будучим поколінням. Це наша білоруська проблема. Найвеликша проблема – це проблема Чорнобиля. Це одно і друге, що я хотів сказати, що ми покажемо в кінці невеликий фільм. Я знімаю в інтернеті, зроблено нарезка. Цей фільм знімався тут, в цій церкві. За процентів 30 знято тут. От, і потім в кінці я трошки розкажу про цей фільм. Він тут демонструвався, але практично тут усі нові люди сидять, які в 2011 році показували. Так що це так само добрий матеріал для повторення і для дискусії. Чорнобиль здарився у ніч 26 грудня 88-го року. 86-го, пробачте. Які причини аварії? Причина, перш за все, це гнівість совєтської системи. Ця станція робилася авральним чином, як і багато об'єктів Совєтського Союзу, які робилися до деякої дати. І тоді були аврали. І ось ця станція так само так робилася. По-друге, це був уже застарілий проєкт, дуже небезпечний. Тим не менш, у прийнятті рішення керувалися не спеціалістами, керувалися рішеннями партії. Це було зроблено. Третє – це агульна розхлябаність і безладерність совєтської системи роботи. Тому що у значній ступені виновата та дежурна служба, яка в той час дежурила на станції. І четверта причина – це криється в самій атомній енергетиці. Це дуже недосконала система, це взагалі помилка людства. Такої енергетики не повинно бути. Це петля на шиї самим собі. І тільки тепер це вже зрозуміли. І нема безпечних станцій. Рано чи поздно кожна станція може взорватися. Не кажучи про те, що дуже працеємка справа, не вирішена за вишерах проблем, куди дівати, скажімо, відходи. І це все говориться тим, що людство стоїть перед проблемою, як збавитися від цієї системи енергетики, поки не натиснує МКТ. І це мафія МКТ, це буде проблема непроста, але тим не менше вона вже починає вирішатися. Мушу сказати, що це тяжка проблема. МКТ володає велізарними капіталами. І задача така, як утриматися на поверхні, ці капітали, я не буду старатися це робити. Так ось, четверта причина була така, про яку і тоді, у 80-х роках, ще ніхто не говорив. Тепер, особливо після взриву Фукусіми, об цьому говориться відкрито. І я думаю, що цю проблему ми так само повинні обмірковувати як агульну чоловічу трагедію. Так ось, здарилася аварія, здарилася ця катастрофа, і четвертий блок взорвався. Дуже шмат матеріалів радіаційних було викинуто в повітря, почався пожар, з димом це піднялося до облаків,
І в той час, коли була катастрофа, вецер був на Білорусі. Станція розміщена за 16 кілометрів від білоруської межі. Але вецер дзьмув на Білорусі. І усе у перші часи катастрофи усе пішло на білоруську територію. У цілому 70% усіх радіоактивних викидів осіли на території Білорусі. 25% людей оказалися накриті Чорнобилем. Амаль 2,5 мільйона. Больше 20% ворної землі виведено сільськогосподарчого використання. І ось цей удар – це могутніший удар по економіці. Виявляється, що значить для такої країни чверть землі і чверть населення накрита радіацією. Это значит, что не только эти земли уже не опрацовываются, не могут опрацовываться, а навык, когда они опрацовываются, то люди губляют здоровье. Притом губляют не только конкретные они, а и их дети и будущее поколение. Велизарнейшие затраты идут на лечение людей. Психологический удар. Вельми великий. Это я знаю по особистых контактах. Я ездил по этой зоне, состракался с людьми. Это же первый удар. И четвертое – это удар культурный. Вся культура изнищена. Вот традиции немає. Людей вырвали с коренем с того места, где они жили, культура изникали. И этничная, и историчная, и народный творчик, и все. Это страшнее, чем геноцид. А это есть геноцид, только мы его называем чернобыльским геноцидом. Цезий, какие элементы, нагадаю, какие элементы оказались у поветры? Йод 131, это полураспад 8 дн. Цезий 134, 2 дни. И цезий 137, 28-33 годы. Это легкие элементы. Тяжкие элементы – это плутоний, это стронций 90, так само 30 годов распад. И они осели у меже 100 километров вокруг станции. Таким чином, те элементы, которые поднялись выше, они фактически дошли аж до Ледовитого океана. Только в невеликих дозах и местами они зафиксованы. Тяжкі елементи, вони довгоживучі, окремя стронція-90. Стронція-90 живе 28 років. Повростат, перший повростат. Це значить, коли в два рази він уменьшається, другий повростат у 4 рази і так далі. Але, у чим небезпека? Небезпека, що ці тяжкі елементи, окремя стронція, вельми довгоживучі, скажімо, плутон. Здесь 40-е живе 6,5 тысяч годов, первый период по распаду. Плутоний, который распадается, ее створяет, после бета-распада створяется новый радиоактивный элемент, америций, но так само тяжкий элемент. И он дает альфа-выпроменивание. Так вот, на 86-й год, это значит, про 100 годов после катастрофы, повеличение радиоактивного фона будет у 2,5 раза в этой зоне. За кошт америция. Уже 50% есть повеличение. Таким чином, эти земли, участки этих землях вокруг станции, это Гомельская область, это Припятский заповедник природный, и он останется радиоактивным на тысячи годов. Тысячи, а можно даже десятки тысяч. И это проблема для целой нации. Как використовывать эти земли, как позбавиться, жить там не можем. Там, где цезий, там справа легчайшая. Вот уже фактически заканчивается период первого полураспада. И не
некоторым часткі можна нават выкарыстоўваць. Але гэта павінна быць вялікай даследаванне. Цезіям 134 накрыта на сённяшні дзень 66% тэрыторыі Беларусі. А ўсе малыя дозы, яны небяспечныя для чалавека. Не можна сказаць, што як малая доза, значыць малая небяспека, нічого падобнага. Притым є ж таке поняття колективної дози радіації. І ось те, що робив режим совєтський, робить теперішній на Білорусі, вони змішують продукти заражені чистими і розповсюджують по всій Білорусі. Це отручені для всієї нації. Значить, вельми повеличилася кількість захворювань і конкретно зв'язаних з радіацією, і захворювання, які викликані поніженням імунітету і викликані радіацією. І тому ця проблема, вона для нас усеагульна. Це проблема нашого існування. Не тільки нашого здоров'я, і нашої екзистенції, і нашої культури, і нашої економіки, і політики. Це наша велика проблема. Ми зараз переживаємо. Починаючи з 17-го століття, наш народ пережив шерех великих катастроф. Найвеликша була ця війна з Олексієм Михайловичем. Це була катастрофа, яку спочатку не зрозуміли. У чині була сутність? Гэту війну Велике князство виграло. Ми перемогли в цій війні. Але це була катастрофа для нас, тому що загинуло більш половини населення. Тим часом війська того часу не перебільшували ні з одного, ні з другого більше 100 тисяч. Не війська гинули. Уперше царом Олексієм Михайловичем його приближеним була розпрацьована концепція винищення Великого князя. Це була теоретична розпрацьовка руських царів. Вона заключалася в тим, що на захопленій території повинні були фізично винищені всі люди. І вони це робили. Були створені спеціальні отряди, які палили вёски, які роз'їжджали по навоколлях і забивали усе живое. Ось чому отрималося, що 51% білорусів був забитий в той війні. Це був спланований геноцид. Навіть татари, монголи дійничали по-другому. Коли вони йшли, вони палили все, вони знищали все. Але потім була друга політика. Ось, це була катастрофа, тому що у історії популяції невідомо було таке, щоб більша половина була знищена. Це було невідомо, як себе відчує нація, як буде відчувати громадство, як воно увогуле буде відраджатися, як буде розвиватися далі культура, коли ціла земля, полова нації була знищена. І ось з того часу, 17-го століття, практично ми не піднялися. Як археолог, я назираю таку картину. Як тільки доходимо до кінця, середина, кінець 17-го століття, кінчається вся культура. Всі находки йдуть в попіл, потерявши вельми бідний культурний слой. Земля навіть адлюструвала катастрофу. У той час це була і катастрофа політична, і психологічна, і культурна. І тому розділ Речі Посполітої, все, що було далі, це винік подразання живої нації у цій страшній війні, яка виявилася як геноцид. Я про це сказав не випадково, бо друга катастрофа – це поділ Речі. І шмат ми можемо, скажімо, сталінський геноцид. Так само, це страшна катастрофа, яка подрезала всю націю, тому що від людей забрали землю, від людей забрали майомость. Вони перестали бути власниками, не стали ніким. Перетворили людей у рабов, і шляхом уздіяння психологічного страху, репресій,
Яно зробило великий вплив навіть на генетичну, на генетику нашу. Ми ще розхльобуємо гети на сталінський геноцид психологічно. І це не випадково, що така реакція зараз громадства на цей повторний страх, на цей тиск, яка здивує.